постійно ловить нові і нові групи агентів ФСБ, які були зараз вербовані російськими спецслужбами, які наводили на початку війни. Знову, до речі, щоб ви знали, готувалися удари по київській телевежі. Затримали цих нових, я не знаю, як їх назвати навіть поганими словами, таке в ефірі навіть вживати не можна. Агенти завербовані Федеральної служби безпеки, які передавали координати для того, аби здійснити нові російські удари по київській телевежі, по іншим стратегічним об'єктам, ще не тільки в Києві, а в Одесі і в Полтаві. Але своєчасно їх всіх було викрито.